Поліцейські почали шукати зловмисників, що спотворили пам'ятник жертвам Голокосту у Кривому Розі. Нагадаю, що 19 січня в центральному міському районі міста невідомі замазали текст на монументі червоною фарбою. Вандалізм помітили місцеві і викликали правоохоронців. У своєму твіттері світлину та відео з камер спостереження розмістив і посол Ізраїлю в Україні Жоель Ліон. Він звернувся до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, міністра закордонних справ і Національної поліції України з проханням знайти зловмисника. Слідчі дії розпочали негайно, відкрили кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 194 Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна. На теперішній час працівниками поліції проводяться слідчі дії, направлені на встановлення обставин даної події, а також осіб, які причетні до вчинення вказаного злочину.